Пурпурові вітрила, ферія, уривки. Глава перша Провість. Повернувшись із плавання, моряк Лонгран дізнався, що його дружина Мері померла, залишивши на сусідку маленьку доньку Асоль. Змушений піклуватися про дитину, чоловік покинув морську справу і почав заробляти на життя виготовленням іграшкових кораблів. Земляки не надто любили Лонгрена через відлюдкуватість, а навдовзі ставлення до нього стало ще гіршим. У селищі Каперна заговорили про те, що Лонгрен бачив, як то не трактирник Менерс і не допоміг, вважаючи його винним у смерті своєї дружини. Ненависть до Лонгрена поширилася і на маленьку асоль. Дівчинка зростала без подруг. За два-три десятки її однолітків, які жили в каперні, просочені як губка водою грубим родинним началом, за основу якого правив непохитний авторитет матері й батька, прийнятливі, як усі діти у світі, назавжди викреслили маленьку асоль із царини свого заступництва і уваги. Відбулося це, зрозуміло, поступово, завдяки напучуванню і окрикам дорослих, набуло характеру страшної заборони, а потім посилене пересудами, перетворилося в дитячих головах на страх до матроської домівки. Граючись, діти гнали асоль, щойно дівчинка наближалася до них, обкидали болотом і дражнили, кидаючи в обличчя, що батько її їв людське м'ясо, а нині фальшує гроші. Наївні її спроби з кимось потоваришувати раз по раз закінчувалися гірким плачем, синцями, саднами і іншими виявами громадської думки. Врешті-решт дівчинка вже не ображалася, однак часом запитувала батька. Скажи, чому нас не люблять? Е, Асоль, говорив Лонгрен. Хіба вони вміють любити? Любити треба вміти, а на це вони якраз і не здатні. Як це вміти? А ось так. Він брав дівчинку на руки і міцно цілував сумні очі, що мружилися від ніжного задоволення. Найчастіше асоль розважалася, залізаючи вечорами або у свято до батька на коліна, коли старий, відставивши банки з клестером, інструментами. Відклавши незакінчену роботу, сідав, скинувши фартуха відпочити із люлькою в зубах і, крутячись у дбайливому кільці батьківської руки, чіпала різні частини іграшок, розпитуючи про їхнє призначення. Так починалася своєрідна фантастична лекція про життя і людей, лекція, у якій, з огляду на колишній спосіб життя Лонгрена випадковості. Випадок на загал, дивовижні, неймовірні і незвичайні події посідали чільне місце. Ну ж бо, кажи ще, просила Асоль, коли лонгрен, замислившись, замовкав, і засинала в нього на грудях з головою, повною чудесних снів. Усю домашню роботу Лонгрен робив сам рубав дрова, носив воду, розпалював грубу, готував, прав, прасував білизну і, окрім усього цього, устигав працювати для грошей. Коли Асоль виповнилось вісім років, батько навчив її читати і писати. Тепер іноді він брав дівча із собою в місто, а з часом при нагоді міг послати одну якщо треба було забрати гроші в крамниці чи занести товар. Це траплялося нечасто, хоча ліс лежав усього за чотири версти від каперни, але дорога до нього йшла лісом, а в лісі багато чого може налякати дітей, окрім фізичної небезпеки. Їй, щоправда, важко зустріти так близько біля міста, проте на оці мати таки не завадить. Тимто лише в гарні дні уранці, коли хаща обабіч дороги повнилася сонячною зливою, квітами і тишею, так що вразливості асоль не загрожували фантому уяви. Лонгрен відпускав доньку до міста. Якось посеред такої подорожі до міста, дівчинка присіла край дороги, щоб з'їсти шматок пирога, покладеного в кошик на сніданок. Помалу жуючи, перебирала вона іграшки, Дві-три з них мала бачила вперше, їх Лонгрен змайстрував уночі. Одна така новинка являла собою крихітну гоночну яхту. Біле суденце розпустило червоні вітрила, зроблені з окрайків шовку, що ним Лонгрин обклеював пароплавні каюти, яким судилося милуватися багатому поковцеві. Тут, певно, зробивши яхту, він не знайшов на вітрила нічого кращого, заклаптя червоного шовку. Васоль аж очі розгорілися. Полум'яна, весела барва так яскраво полагкотіла в її руці, ніби вона тримала вогонь. Дорогу перетинав струмок з перекинутим через нього жердяним містком. Струмок праворуч і ліворуч ішов у ліс. Якщо я спущу її на воду трохи поплавати, міркувала асоль. Вона ж не промокне, а потім я її витру». Зайшовши в ліс за місток за водою, дівчинка обережно спустила в струмок біля самого берега чарівне судно. За миттю прозорій воді зайнявся червоний відбиток від вітрил. Прошивши тканину, полегке світло забарвило в рожеве білі камінці на дні. Течія підхопила суденце і стрімко понесла вглиб лісу, марно намагаючись піймати іграшку, а соль бігла вздовж струмка, доки не побачила незнайомця, що витягнув їй яхту з води. Зрештою, перед нею був не хто інший, як Егель, мандрівник, який ходив пішки знаний збирач пісень, легенд, переказів і казок. Сиві кучері пасмами випадала з під його бриля. У сірій блузі засунуті у сіні штани і високих чоботах він був схожий на мисливця. Однак білий комірець, кроватка, пояс, де сріблилося повно блях, тростина і сумка з новеньким, нікалевим замочком вказували в ньому городянина. Його обличчя, коли можна назвати обличчям ніс, губи й очі, що визирали з буйної променистої бороди і пишних, напрочуд рогачкуватих вусів, здавалося б, млява прозорим, якби не очі, сірі, як пісок, і блискучі, мов чиста сталь, з поглядом сміливим і сильним. Тепер віддай мені, боязко озвалася дівча. Ти вже погрався, а як ти її впіймав? Егель підняв голову і випустив з рук яхту. Так раптово пролунав схвильований голос асоль. Старий із хвилину розглядав її, усміхаючись. Не раз пранна ситцева сукня ледь прикривала до колін худенькі, засмаглі ноги дівчинки. Її темне густе волосся, сховане мереживну косинку, збилося, падаючи на плечі. Кожна риса асоль була виразно легка і чиста, мов ластівчин політ. Темність, з відтінком важкого питання очі здавалися трохи старшими за обличчя, його неправильний м'який овал ушляхетнювала та чарівна засмага, що нею зазвичай вирізняється біла здорова шкіра. Напіврозкритий ротик виблискував лагідною усмішкою. Клянуся грімами, езопом і Андерсоном, сказав Егель, позираючи то на дівчинку, то на яхту. Це щось особливе. Слухай но. Ну, ти, рослино, твоя штуковина, та уж моя, в акурат біля моїх ніг, якби не корабела троща, то я береговий пірат не вручив би тобі цей приз. Залишено екіпажем яхту, викинув на пісок три вершковий вал між моєю лівою п'ятою і кінцем ціпка. Він стукнув палицею Як тебе звуть, Мацюбко? «А соль», – сказала дівчинка, ховаючи до кошика іграшку, що її подав егель. Гаразд, він далі не зрозуміло мову, старе не зводячи очей у глибині яких поблискувала усмішка доброго гумору. Власне, твоє ім'я мені було ні до чого. Добре, що воно таке дивне, таке однотонно музичне, наче посвист стріли або дудіння морської черепашки. Що б я робив, якби ти мала одне з тих благозвучних, але нестерпно звичних імен, далеких от прекрасного невідомого. Тим більше я не хочу знати, хто ти, хто твої батьки і як ти живеш, навіщо псувати зачарування? Сидячи на цій брилі, я переймався порівняльним вивченням фінських і японських сюжетів. Аж раптом струмок виплеснув всю яхту, а потім з'явилася ти. Така, як є, я, любонько, поету душі, хоч сам ніколи і не віршував. Що в тебе в кошику? Човники, сказала Асоль, розмахуючи кошиком, потім пароплав і ще три таких будиночки з прапорами. У них живуть солдати. Чудово! Тебе послали продати. Дорогою ти вирішила погратися, пустила яхту поплавати, а та втекла, еге ж? Ти що бачив? Із сумнівом запитала Асоль, намагаючись згадати, чи не розповіла вона сама. Тобі хтось сказав, чи ти вгадав, я це знав. Звідки? Бо я найголовніший чарівник. Асоль зніяковіла, її напруга при цих словах Егля перейшла межу переляку. Тобі не треба боятися мене, серйозно, сказав він, навпаки, мені хочеться поговорити з тобою відверто. Тільки тут він усвідомив, що в дівочому обличчі справила на нього найбільше враження. Мимовільне очікування прекрасного, блаженної долі вирішив він. Ет, чому я не народився письменником, який чудовий сюжет. Ану ж бо. Правив Егель далі, намагаючись закруглити оригінальне становище. Схильність до міфотворчості, наслідок повсякчасної роботи була сильніша за побоювання кинути невідомий ґрунт насіння великої мрії. Ану, шасоль, слухай мене уважно, був я в тому селі. Звідки ти, мабуть, ідеш словом у каперні. Я люблю казки і пісні, і просидів я в селі тому цілий день, сподіваючись почути, що небудь ніким не чуте. Але у вас не розповідають казок, у вас не співають пісень. А якщо розповідають і співають, то знаєш ці історії про хитрих селян і солдатів, знов і знову вихваляючи шахрайство, ці брудні, коротенькі чотири вірші з жахливим мотивом. Стоп, я заплутався, почну спочатку. Подумавши, він, продовжував так Не знаю, скільки мене років, тільки в каперні розцвіте одна казка і пам'ятатимуть її довго. Ти вже виростеш Асоль, Якось уранці ген ген у морі, під сонцем блисне пурпурове вітрило. Сяюча махина пурпурових вітрил білого корабля рушить, розтинаючи хвилі, просто до тебе. Тихо плестиме цей чудесний корабель, без криків і пострілів. На березі збереться повно народу, і ти стоятимеш там. Корабель підійде велично до самого берега під звуки прекрасної музики. Чорний у килимах, у золоті і квітах відпливи від нього стрімкий човен. Навіщо ви приїхали? Кого ви шукаєте? спитають люди на березі. Тоді ти побачиш хороброго, гарного принца, він стоятиме і простягатиме до тебе руки. «Добрий день тобі, Асоль, скаже він. Геть далеко, звідси, я побачив тебе у вісні і приїхав, щоб відвести тебе назавжди у своє царство. Там ти житимеш зі мною в рожевій глибокій долині. У тебе буде все, чого запрагне твоя душа. Житимемо з тобою ми так дружно і весело, що ти ніколи не знатимеш сліз і суму. Він посадить тебе в човен, привезе на корабель, і ти вирушиш назавжди в блискучу країну, де сходить сонце, і де зірки спустяться з неба, щоб привітати тебе з прибуттям. Це все мені? тихо запитала дівчинка, її серйозні очі, повеселівши, зайнялися довірою. Небезпечний чарівник, зрозуміло, так би не сказав, вона підійшла ближче. А що, коли він уже приплив той корабель? Не так швидко, заперечив Егель. Спочатку, як я сказав, ти виростеш, потім, що казати, це буде і крапка. Що б ти тоді зробила? Я вона глянула в кошик, але, певно, не знайшла там нічого, щоб могло правити за істотну винагороду. Я б його любила, кинула вона, і не надто твердо додала, якщо він не б'ється. Ні, не битиметься, сказав чарівник, таємниче підморгнувши, це точно я тобі обіцяю. Повернувшись, Асоль розповіла батькові про свою пригоду. Старий моряк не хотів засмучувати доньку, тож підтвердив, що чоловік, якого вона зустріла, чарівник, і його прородство про прекрасного принца обов'язково здійсниться. Цю розмову випадково підслухав злидар. Він і пустив поголос, ніби за задурює голову доньці. Відтоді в каперні почали насміхатися над мрією Асоль.